1 червня в Мукачеві в центрі міста запрацював перший магазин мережі «Люксоптика». Придбати окуляри для зору, сонцезахисні, контактні лінзи. Провести комплексну діагностику на якісному та дороговартісному обладнанні. Отримати професійну консультацію кваліфікованих фахівців. Усе це можна в магазині «Люксоптика». Направлення компанії «Люксоптика» – це «Люксоптика оберігає зір». У нас у мережі працюють лікарі-офтальмологи з досвідом, які можуть підібрати любої складності рецепт, підібрати контактні лінзи в залежності від того, яким чином людина збирається користуватися цими контактними лінзами. Також ми можемо підібрати і порекомендувати сонцезахисні окуляри, але з діоптріями, тобто з лінзою, щоб людина і добре бачила, і користувалась окулярами сонцезахисними. З 1 по 30 червня в «Люксоптиці» діє акція. Всього за 1 гривню дорослі та діти від 14 років при покупці оправи або контактних лінз можуть отримати наступні послуги. Скринінговий огляд очей, підбір рецепту консультативного висновку на окуляри або контактні лінзи, первинний підбір контактних лінз та засобів догляду за ними. Повторна консультація користувачів контактними лінзами. У нас вся продукція, яка представлена в мережі, це сертифікована, перевірена. Тобто носіння неперевіреної продукції – це дуже шкодить здоров'ю. Тому що коли ви будете користуватись окулярами сонцезахисними, які не відповідають певному захисту, то крім шкоди ви нічого не можете дати своїм окулярам. Ліпше нічого взагалі не використовувати. Наразі мережа налічує майже 200 магазинів по всій Україні, 2000 найменувань товарів, більше 100 брендів оправ та сонцезахисних окулярів. І це все на різний смак та гаманець. Також мережа відома тим, що часто організовує акційні пропозиції та реальні знижки. Тож це чудовий привід туди завітати. Адреса магазину – місто Мукачево, площа Кирила і Мефодія, 14.